доєднався до нашого ефіру наш наступний експерт. Це Андрій Гук, експерт з авіаційного права. Пане Андрію, добрий день, чи чуєте нас? Добрий, так. Дякую, що приєдналися до ефіру. Тож, от, про що хочеться поговорити? Ми пам'ятаємо про те, що з 24 лютого Росія закрила свій повітряний простір для пасажирських рейсів поблизу лінії фронту. Ну, тобто, в південних областях там пасажирських рейсів не відбувалося. Ну, і нещодавно, мені здається, декілька днів тому з'явилася новина про те, що вони мають такий намір відновити ці пасажирські рейси. І ми тут можемо... Ну, якби нагадати контекст про те, що наразі відбуваються контрнаступальні дії України. Ну і більше того, ми розуміємо, що саме на півдні, який Україна має намір звільнити від російських окупантів, постійно щось відбувається. Тож є велике побоювання щодо того, що росіяни можуть, ну, збити власний пасажирський рейс, звинуватити в цьому Україну. Вони пояснюють необхідність от використовувати повітряний простір південних областей Росії, там йдеться, може, і про Ростов і Краснодар, тим, що вони хочуть скоротити час польотів до Сочі та Туреччини. От цей аргумент, як ви його сприймаєте, як ви оцінюєте, в принципі, от такий намір відновити пасажирські рейси поблизу лінії фронту? Ну, це насправді дуже складне питання, яке має дуже багато граней. І одне з основних, що хотілося б звернути увагу, що Ростовська зона польотної інформації, так звана ФІР, вона вперше була обмежена Російською Федерацією ще в 2014 році, ще до інциденту з МН-17. І там було обмеження на висоту майже до 10 тисяч кілометрів. Тобто цивільна авіація повинна була літати в ростовському ефірі на вище 10 тисяч. І таким чином це була одна з ознак, що щось може відбуватися в повітряному просторі нижче. Україна тоді також закривала свій повітряний простір в Дніпровському ефірі і далі до кордону з Росією, також обмежувала висоту польотів. Я впевнений, що зараз, навіть якщо Росія буде відновляти там польоти, це також буде зроблено вище певної висоти. І це може бути теоретично обґрунтовано з одної сторони, а з іншої сторони це свідчить про те, що Росія готова використовувати цивільні літаки, ну, так страшно звучить, як живий щит. Це те, про що говорили про Іран, що коли були ризики і напруження, яке призвело в результаті до трагедії з літаком МАУ, також висловлювалася думка, що Іран навмисно не закривав повітряний простір і не повідомляв цивільні літаки про якісь можливі дії розгортання свого ППВО, для того, щоб цивільні літаки використовувати як певний живий щит, тому що Америка, мов, не буде атакувати ракетами чи ще чимось, поки літає цивільна авіація. Здається, що такою ж логікою користується Росія, коли намагається відновити повітряний простір навколо зон військових дій. Але треба розуміти, що навіть якщо щось станеться там, то відповідальною за це буде виключно Російська Федерація. Тому що сьогодні нема жодного спору чи нема жодного сумніву, що є війна в повітряному просторі. Вона вийшла в високоповітряний простір. Обидві сторони використовують засоби протиповітряної оборони, які здатні вразити цілі на будь-якій висоті. Тому до сьогоднішніх умов жодних причин і підстав і можливості забезпечити безпеку цивільної авіації в цих зонах просто немає. Тому таке рішення Російської Федерації коротко можна назвати просто божевільним. Ну от дивіться, ви кажете про те, що так, ну, немає ніяких сумнівів щодо того, що там, ну, просто небезпечно літати. А чи впевнені ви, що от, наприклад, коли, якщо це стається, так, і дійсно Росія збиває свій власний пасажирський літак, що от
цивілізований світ саме відреагує так, от як ми очікуємо, що він відреагує, ну тому що це спочатку було божевілля. І ми ж бачимо, коли щось стається, от навіть ми зараз говоримо там про ЗАЕС, чи ми говоримо про енергодар, то так, медіа дуже полюбляють отакі формулювання, коли вони пишуть, Україна стверджує, що Росія обстрілює ЗАЕС, Росія стверджує, що Україна обстрілює ЗАЕС, і через це створюється таке, знаєте, уявлення, що ну те, що ми вже з вами якось обговорювали в контексті катастрофи MH17, збитого літака Боїнга малайзійського, що ну якби правди немає, ми її не знаємо. Тож от на яку реакцію ми можемо тут очікувати, на вашу думку? Ну, справді, в кожній такій ситуації є процедура, яка повинна застосовуватися. Тобто я набагато легше відношусь до таких фраз медіа. І більше того, я вважаю правильною таке формулювання, поки не компетентними органами не встановлено факт. В випадку з MH17 ми маємо результати офіційного розслідування авіаційного інциденту, який зроблений Голландською радою безпеки. Ми маємо кримінальне розслідування, яке призвело до обвинувачень. У випадку з Запорізькою станцією ми маємо місію МАГАТЕ, яка вже точно має випустити якесь комуніке, де казати про те, що вони вважають, там відбувається. Тому, коли ми говоримо про те, що є ризик, що в російському повітряному просторі що стане цивільним літаком, я впевнений, що Україна дуже добре вчить всі свої уроки, і я впевнений, що буде можливість дуже чітко вказати, яке українське ППО працювало, які ракети де були. Тобто з тим досвідом, який ми отримали з розслідуванням обох авіаційних катастроф останнього часу, я думаю, ми дуже добре вміємо і можемо показати, що саме Російська Федерація чинить божевілля у повітряному просторі, а не Україна. Тому, звичайно, ми не можемо вплинути на це рішення росіян, але на що ми можемо вплинути, це на те, як ми користуємось засобами ПВО в цьому регіоні, і як ми фіксуємо кожну свою дію, щоб мати доказову базу злочинів в Росії. Пане Андрію, тут я розумію повністю ваші аргументи, але ми ж маємо пам'ятати про те, що цей суд, так, щодо MH17, що він тривав 8 років, що тільки там 17-го, так, листопада цього року має бути вирок оголошений. Тож, ну, 8 років – це трошечки багато, щоб чекати. Але от я про що ще хочу сказати, що ми також розуміємо, яким чином це використає Росія для свого населення. Ну, тобто, українці збили наш літак, вони скажуть, українців треба що робити? Треба, щоб вони понесли, що їх треба, коротше кажучи, вбивати. І таким чином вони можуть вплинути на оці строки своєї мобілізації, так, на хід мобілізації. Ми бачимо, що в них великі проблеми, тому що вони вже зараз тягнуть зеків з тюрем, так, обіцяючи їм гроші і навіть якусь там амністію. От такий розвиток подій. Знаєте, на мою думку, якраз це і є різниця, чому ми не росіяни. Ми ж не російське населення, і я думаю, що для нас ЗМІ повинні писати, що хтось в чомусь винний тоді, коли це належним чином встановлено. І я думаю, що це правильно з нашої сторони, крім так, мало турбуватися про те, що там думає російське населення. Тому що ми повинні залишатися все-таки в межах демократичних цінностей і верховенства права, і будувати це. Тому я думаю, що, звичайно, це все пропагандистські цілі. Звичайно, це треба розуміти і відповідні меседжі у відповідь давати. Але, повторюсь, якщо нам відомо, що Російська Федерація щось робить таке в повітряному просторі, те, на що ми можемо вплинути, це на свої дії. І я думаю, що це чудово розуміють в Генштабі і в командуванні повітряних сил, що безпека повинна бути. І ми бачимо, до речі, зверну увагу, що якраз українська зброя працює дуже точно. І ми бачимо, як уражуються цілі саме українськими ПВО, і українською артилерією, і українськими ракетами. І ми бачимо високу точність. Тому я не думаю, що ми зможемо потрапити в якусь таку пастку, в якій ми не зможемо показати об'єктивний стан речей. Також розумію, про що ви говорите, але я б все рівно недооцінював би пропагандистський ефект, в
тому сенсі, що нам дуже невигідно, щоб зараз якісь божевільні, які дивляться російське телебачення, чи там читають російські, проросійські, прокремлівські телеграм-канали, вирішили, що їм треба їхати в Україну і тут мститися за загиблих. Ну ви ж пам'ятаєте, тут навіть уже Дар'я Дугіна, ця жінка 30 років, яка казала, що треба вбивати українців, вже вона невинна дівчина, не зрозуміла, хто там її вбив. Але от якщо це цілий літак, так, з пасажирами, який там летів, наприклад, в Сочі, то зрозуміло, що ефект буде трошечки іншим. Я думаю, що це загроза для наших військових в першу чергу. Ну, звичайно, і тому це відбувається в російському просторі, на який ми не можемо вплинути. Знову ж таки, на що ми можемо вплинути, це тільки на свою поведінку. А те, що росіяни можуть спробувати це зробити, абсолютно згоден. Від них можна чекати будь-чого. І така трагедія, як збиття якогось власного літака, цілком може бути не наспланована. Тому, звичайно, це треба враховувати у всіх своїх діях. І я впевнений, що в Генштабі це розуміє. Так, ви вже повторюєте це декілька разів, зрозумів ваш. А от якщо говорити, ми розуміємо, що населення російське нічого цих ризиків не буде розуміти, так, не розумітиме. Що, наприклад, якщо вони летять там до Сочі чи до Туреччини, якщо їхній там літак десь в Краснодарській чи в Ростовській області, вони не будуть розуміти, що для них є якісь загрози їхньому життю. Але ми можемо так сказати, що в принципі це мають розуміти професіонали, ті ж пілоти. Чи можна собі уявити, що пілоти, російські пілоти, так, не будуть літати, чи будуть відмовлятися літати в таких небезпечних зонах? Я би тут ще звернув увагу на такий аспект, як роль Туреччини в цьому регіоні. І якщо Росія піде на такий крок, особливо з літаком, який виконувати якийсь міжнародний рейс, то треба розуміти, що це закриє повністю всі намагання Туреччини якимось чином скористатися ситуацією і відновити якийсь туристичний поток. Тобто це просто ще буде один епізод, який остаточно розсварить Росію і Туреччину. А з приводу того, чого бояться чи не бояться російські пілоти, так, є дуже багато повідомлень про те, що пілоти бояться виконувати рейси навіть на тих літаках, які втратили офіційне технічне обслуговування, не говорячи вже про тих літаках, які летять в небезпечний регіон. Але також треба розуміти, що весь світ зараз просто відмовляється давати роботу російським пілотам. Тобто в них, просто кажучи, нема вибору. Так, зважаючи на стан індустрії і на те, яким чином вона скорочується дуже швидко, то ми розуміємо, що так, якщо вони хочуть заробляти гроші, то, мабуть, вони будуть погоджуватися на будь-які рейси. Якщо... За кордоном їх на роботу не беруть. Ну так. Якщо згадати випадок з MH17, тобто в катастрофу MH17, чи пам'ятаємо ми, якою була реакція тоді, якщо говорити про міжнародну спільноту? Якщо говорити про міжнародну спільноту, то я можу констатувати, що Росії не вдалося якимось чином когось обманути чи приховати свою роль у цьому. Буквально одразу розвіддані різних країн підтверджували, що саме сталося. Тому, я думаю, зараз, коли йдуть військові дії такого масштабу і з під таким пильним оком різного роду і супутників, і інших засобів, я не думаю, що так легко буде щось маніпулювати міжнародною спільнотою. Так, ви тут праві, я не говорю про російське населення. Тому реакція, знову ж таки, тут є багато завжди політики. Є багато політиків, які висловлюються акуратно, використовують фрази, що Україна стверджує, Росія стверджує, і так може бути і тут, але... До безкінечності, так може бути до безкінечності. Так. Але я думаю, що до моменту, коли станеться така трагедія саме з цивільними, і це буде зрозуміло, що це умисел Росії, я думаю, що слів вибирати не будуть. Не можна говорити про оптимізм, але я все-таки думаю, що тут буде якась твереза оцінка, і слів вибирати все-таки не будуть. Тому що це вже за межею навіть того дна, до якого Росія дійшла.
Пане Андрію, дуже дякую вам за вашу експертизу. Андрій Гук, експерт з авіаційного права, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали саме ті ризики того, що Росія зараз має намір відновити польоти своїми прифронтовими областями. Нагадаю, що 24 лютого Росія закрила повітряний простір для пасажирських рейсів поблизу лінії фронту. Ну, це такі південні області Росії, наприклад, там Ростовська, Краснодарська і так далі. А зараз нібито вони хочуть поновити ці польоти для того, щоб, знаєте, скоротити час польотів до Сочі та Туреччини. Ну і є велике побоювання, що Росія таким чином хоче зробити false flag operation, ну тобто збити свій власний пасажирський літак, звинуватити в цьому Україну. Ну і далі може бути дуже багато різних речей, які можуть трапитись. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.